Вітаємо вас, шановні подоляни. Ми продовжуємо рубрику нашої медичної передачі «Здорові будемо». Тема нашої передачі – вітаміни та роль їх в організмі людини. Про це нам сьогодні розповість гість нашої студії, заступник головного лікаря Хмельницької міської поліклініки номер 4 Іванов Володимир Олександрович. Вітаємо вас. Вітаю всіх шановних телеглядачів. Володимир Олександрович, розкажіть нам, будь ласка, історію виникнення вітамінів. Вітаміни – це органічні сполуки, які мають дуже великий вплив на життєдіяльність організму людини, приймають участь в біохімічних і фізіологічних всіх практично процесах, от, і поступають в основному з їжею, попадають в організм людини, смоктуються, або можуть вироблятися в невеликій кількості. З історії виникнення вітамінів, історія не така велика. От, історія буквально має 100 років останніх. Спочатку були такі захворювання, от називалися бері-бері захворювання. Це був поліневрит, відсутність рухів практично людей. От, і багато людей, десятками тисяч, помирали від невідомої хвороби. Це було якби емпірично спостереження емпіричні привели до того, що було відкрито ці вітаміни. Спочатку голландський лікар в 1890-х роках, йому було це завдання дослідити цю природу цих захворювань. Він працював в госпіталі військовому і спостерігав за курами, яких годували на той час шліфованим рисом. Кури, які годували шліфованим рисом, курчата повністю мали симптоми, такі, як були в цих людей, псих, які хвороби, які хворіли цією хворобою бері-бері, невідомою на той час хворобою. Спочатку думали, що це вірусна етіологія захворювання, а в дальнішому, під час спостереження, думали робити якісь висновки, і тут всі ці курчата виздоровіли. Поміняли раціон, і неочищений рис почали давати цим курчатам, і вони виздоровіли. І тоді зародилася ідея, що в неочищеному рисі, в цих злакових, неочищених рештках, можна сказати, рису, є якась речовина, яка впливає на таку хворобу. І лише в 1911 році Казімір Функ, це такий польський дослідник, який вчений, який виділив речовину з неочищеного рису і назвав її амін. Це була група амін. Назвав він амін життя, віта життя, амін те, що він виділив. І так виник термін вітамін, вітаміни. Після того було вилікувано дуже багато захворювань, от саме по цій хворобі, і така хвороба, як бері-бері, вона практично перестала існувати. От. Може і сьогодні спостерігатися там, в країнах Східної Азії, десь там, де великі голодування йдуть, якщо от, недоїдання, от. Але це вже, скажімо, відомо. От, медицині відомо, як правильно підходити, як правильно лікувати. Коли ще раніше мореплавці, от, зокрема Англії, там, от, були дуже сильні довгі кругосвітні подорожі, різноманітні відкриття континентів, моряки дуже часто хворіли невідомою теж хворобою, от, з кровотечивістю зубів, ясен. Потім з'явилися рани, ангіопатії різноманітні, от, і в кінці кінців люди помирали. От. Так, в 1730-ті роки була експедиція англійська, де два кораблі приймали участь. Це приймало участь 1900 чоловік, із них залишилося живими 180 десь.
всі решту померли від невідомої на той час теж хвороби. Лише в 28-му році була виділена речовина, теж такий амін, і назвали її А-скробут. Скробут – це цинга. Тобто було захворювання цинга в людей. В основному це було зв'язано з тим, що була солонина там і заготовки сухарів на кораблях, а не було ні овочів, ні фруктів. Люди не приділяли цьому такого значення. І так виникла аскорбінова кислота. І в дальнішому вже пішли відкриття далі вітамінів, буквально до 40-х, 56-го року. Там останній був відкритий. Якщо проаналізувати наш споживчий кошик, то стає очевидним, що їда, якою харчуються наші українці, є калорійною. Але що стосується якості, про це у нашому наступному сюжеті. Українці майже половину своїх доходів проїдають. Це один із найвищих показників у Європі. І причина аж ніяк не в тому, що ми такі заповзятливі до трапези. Просто на відміну від західних сусідів, заробітки у нас значно скромніші, а ціни на харчі – дорожчі. Причому кожній десятій родині зароблених грошей уже не вистачає навіть на їжу. Отож, раціон українців, на думку експертів, вкрай незбалансований. На столі більшості жителів країни в основному хліб та картопля. Замість 80 кілограмів м'яса на рік споживаємо на третину менше, та й то в основному за рахунок дешевої курятини. Не доїдаємо також риби, молочних виробів, яєць. Заощаджуємо на свіжих ягодах та фруктах. Таке харчування не можна назвати здоровим. Людський організм повинен отримувати не лише калорії, але й дуже багато мікроелементів, вітамінів. Населенню майже 100% бракує вітаміну С. На 40-80% не вистачає вітамінів групи В, фолієвої кислоти та бета-каротину. Як наслідок, маємо підвищений ризик розвитку серцево-судинних, онкологічних захворювань, погіршення стану здоров'я, ослаблення імунітету. Саме незбалансоване меню провокує такі діагнози, як гастрит, виразка, панкреатит та інші хвороби шлунково-кишкового тракту. Сьогодні це вже не вікові розлади, а недуги молодих. Хліб, картопля, спиртне, майонез – стандартний набір продуктів, що збільшують вагу, а зайві кілограми ведуть до гормональних порушень, проблем із тиском та роботою суглобів. Дієтологи зауважують, ризик смерті у тих, хто споживає мало корисних харчів, майже удвічі вищий. І все ж таки, на сьогоднішній день, скільки нам відомо групи вітамінів і які вони є? Вітамінів є небагато. Є дві практично групи. Їх всього 13. Чотири – це жиророзчинні вітаміни. Вітамін А, вітамін Д, К і Е. І 9 водорозчинних вітамінів. Це вітаміни групи В, В1, В2, В3, В6, В9, В12, аскорбінова кислота. Це не групи В, а аскорбінова кислота і тіамін. Біотин. І практично всі вітаміни, які відомі на сьогоднішній день, які досліджені, які впливають на різноманітні функції організму. Сьогодні наша передача авітамінос, весняний авітамінос, але тут можна говорити про таку класифікацію. Є недостатнє вживання вітамінів, це субнормальні показники. Є гіповітаміноз, є авітаміноз. Це, що ми говорили попередньо з історії, це авітаміноз. А гіповітаміноз – це нестача яких вітамінів все-таки викликає авітаміноз? Чи тут немає різниці? Розкажіть нам про це детальніше. Тут немає різниці. Тут практично кожен із цих вітамінів має важливе функціональне значення для життєдіяльності організму. Можна брати, беремо групу вітамін А, ретінол. Ще теж емпірично, навіть в часи Гіппократа, лікував Гіппократ курину сліпоту сирою печінкою.
препарат, вітамін А міститься, якщо брати, це печінка, це коренеплоди, морква, багато молоці, провітаміни, каротини. Запасається печінкою в достатній кількості для забезпечення, скажімо, потреб організму, там на рік він з накопленням йде і помаленьку діє маленькі дози. Якщо брати по дозировках вітамінів, то це від 0,01 міліграма практично до 100 міліграм. Більш такі дозировки. А є і підвищені потреби вітаміни, скажімо, це людей, які займаються значною фізичною працею, спортсменів, там до 1000 міліграм і тому подібне. Це ви зараз нам розкажете характеристику. Скажіть, будь ласка, якими симптоми повинні насторожити людину, щоб все-таки звернутися за порадою і медичною допомогою до фахівця? Симптоми – це втома, це поява сухості шкіри, шелушіння шкіри, зміна кольору нігтів, ламкість волосся, часто рецидивуючі якісь простудні захворювання, відносно, що видно, що імунітету немає. Появляння герпесу, герпесу на тілі, герпесу на губах часті, кровоточивість дьосен, виразки практично на язику, стоматити, в ротовій порожнині. І тонус м'язів, слабкість в ногах може бути, неврологічні захворювання, порушення руху. Тут необхідно дійсно диференціювати, з чим це зв'язано, які захворювання можна виставити в діагнозі, і тут вже лікар повинен досліджувати і назначати правильні лікування. А зазвичай, от так буває, що з приходом весни, так, після довгої затяжної зими, людина відмічає ці чи інші в себе симптоми. Але не всі люди мають такі проблеми. З чим це пов'язано? Це пов'язано і з цим харчуванням. І ті, як люди харчуються, які застосовують овочі, фрукти, консервації, соки, якщо цього достатньо, організм з цього вибирає і депонує ці вітаміни в організмі, і помаленьку все це застосовується організмом, і практично люди тоді відносно мало хворіють. А якщо вживають там шкідливі звички, і алкоголь постійний, і куріння, і немає нормального харчування, як правило, можуть виникати різноманітні хвороби, особливо в курців, там є непонятні поліневрити нижніх кінцівок. Тут теж можуть бути і недостатність гіповітамінос, Б-вітамінів. Як доказала наука, що майже 100 років назад виникла наука така про вітаміни, і на сьогоднішній день їх спостерігають майже 13 видів. Ми в нашому наступному сюжеті коротко подивимося і знаємо, які функції притаманні до кожного вітаміна. В нашому сюжеті дивимося. Вітамін С або аскорбінова кислота відповідає за красу шкіри, міцний імунітет, здоров'я волосся та зубів. Поповнити його запаси можна, споживаючи цитрусові кріп, шипшину, червоні фрукти, обліпиху, зелений горошок, спаржу та квасолю. Вітамін В6 – каталізатор молодості організму, здоров'я судин та міцної нервової системи. Його великі запаси у злаках, бананах, пророщених зернах пшениці, м'ясі, зеленому салаті, грецьких горіхах.
Вітамін Б сприяє оновленню клітин, остроті зору, роботі м'язів. Міститься в молоці, яйцях, грибах, гречці, дріжджах та м'ясі. Тіамін або вітамін В1 регулює роботу мозку, шлунково-кишкового тракту, серцево-судинної системи, дбає про повноцінний сон. Джерела цього мікроелементу – пивні дріжджі, свинина, горіхи, курятина, соя та бобові. Взагалі вітаміни групи В правильно розподіляють енергію в людському організмі, тому коли їх достатня кількість, ви рідко відчуваєте втому, хандру, занепад сил. І навпаки, якщо втратили сон, страждаєте від панічних атак та роздратувань, вам, очевидно, бракує їх, тож поспішіть до лікаря. Вітамін К сприяє швидшому загоюванню ран та порізів, кращому згортанню та якості крові. Знайти його можна в таких продуктах, як морська капуста, шпинат, кропива, морква, помідори, полуниця, зелений чай. Хочете мати здорові та міцні кістки, серце і судини, а також гарний настрій, налягайте на сир, вишкове масло, картоплю, печінку, морепродукти і яйця. У них багато вітаміну Д, який, до речі, виділяється під впливом сонця, тому побільше бувайте на свіжому повітрі. Цей мікроелемент також запобігає рахіту, артриту, склерозу, активному розмноженню ракових клітин, запальним процесам, сприяє обміну речовин, нормалізує рівень цукру у крові. Наявність його в організмі в достатній кількості може продовжити життя на 10-15 років. Вітамін Е відповідає за молодість організму, роботу репродуктивної системи, захист від зовнішніх факторів. Ним багаті різні види олій – соняшникова, кукурудзяна, оливкова, чимало його в горіхах, молочних продуктах, печінці. Вітамін А – це молодість нашої шкіри, краса волосся, здоров'я нігтів, гострота зору, міцність кісток. Міститься цей важливий компонент у моркві, цитрусових, твердих сортах сиру, молоці, рибі, петрушці. Які ще є причини клінічні ознаки нестачі певних вітамінів? Візьмемо тут так коротко по кожному вітаміну. Вітамін А – суха шкіра, ломкість волосся, порушення цілісні шкіри, сузових оболонок, збільшення ймовірності інфекційних, зниження імунітету, висихання кон'юктиви, помутніння рогівки, от то, що ми говорили, куряча сліпота, от, сумірковий такий зір знижений. І дефекти можуть бути вагітних, обов'язково спостерігають за вагітними, щоб не було дефектів розвитку плоду, коли є зниження такого вітаміну А. Вітамін Д. От, говорили о вітаміну освісняний, от, тут ще велике значення для вітаміну Д має ультрафіолет. Під дією ультрафіолетового промінення формується і засвоюється вітамін Д. Дітей це може бути от, відома хвороба рахіт, коли не вистачає великій кількості таких вітамінів і в мами, і в плода, і коли діти вже в дальнішому. Остеомиляція, порушення кісток зубів в дорослих, зниження тонусу м'язів, м'явість, неспокій, дратівливість. Вітамін К впливає на згортування крові, поява синців на тілі, кровотечі незрозумілі, носові кровотечі, такі кровотечі різноманітні там внутрішніх органів. Тут може бути недостача вітаміну А. Вітамін Е, токоферол, це я говорю за жиророзчинні вітаміни. Тут і до кінця невідомо, практично, можливо, все не вивчено по вітаміну Е, але це, можливо, гемоліз еритроцитів, зниження кількості еритроцитів, анемії. Тут теж вітамін Е грає роль. З других вітамінів, то, що ми говорили, вітамін В1, який був відкритий як перший вітамін, тіамін, хвороба бері-бері, це нейропатії нижніх кінцівок, нейропатії рук практично, м'язів, підвищена теж і дратівливість йде порушення ходьби,
втрата пам'яті, зниження апетиту, тахікардії. Практично вся група вітамінів В має значення для організму в маленьких дозах. В12 вітамін формує в комплексі з фолією кислотою, це обмін еритроцитів, це, якщо брати теж анемії незрозумілі, дуже часто буває поширена В12 дефіцитна анемія. І все ж таки, щоб повністю забезпечити організм певними вітамінами, потрібно переглянути свій раціон харчування. Про це у нашому сюжеті. Подібно природі, котра оживає після зимового сну і відроджується до нового життя, так і людина в цей період має дещо підкоректувати харчові уподобання. Якщо взимку ми налягали в основному на жирні продукти, то навесні не завадило б дещо почистити кишківник від токсинів. Овочі та фрукти – ось ключові компоненти нашого раціону. На першому місці весняного овочевого меню – буряк. Поліфеноли, що містяться в ньому, мають виражену антиоксидантну дію – віддавайте перевагу буряковому соку або їжте салат чи мариновані овочі. Корисний також сік селери, що багатий на мінерали та електроліти. Цитрусові поповнять організм вітаміном С. Крес-салат позитивно діє на стан клітин. Брокколі та цвітна капуста сприяють виробленню ензимів гепопротекторів. Багаті на клітковину пригнічують ріст ракових клітин. Яблука – джерело пектину, який прекрасно очищає організм. Окрім овочів та фруктів, весняне меню можна доповнити коріандром. Він виводить тяжкі метали. Можна додати пророщені зерна пшениці, які мають протигрибкову дію, а також водорослі, багаті мінералами. У весняні салати корисно додавати такий інгредієнт, як оливкова олія холодного віджиму. Зелень варто полити лимонним соком, що містить аскорбінову кислоту. Вітаміни навесні можна отримати із торішніх заморожених ягід, чорної смородини, полуниці, вишні, малини та абрикосів. Щодня корисно з'їдати по ложці такої вітамінної смакоти. Будьте обережними у сезон перших помідорів, капусти та огірків. Вітамінів у них майже нема, а от пестицидів чимало. Інша річ – перша зелень, пагони кропиви, листя кульбаби, зелена цибуля та черемша. Збирайте їх якомога більше, але подалі від доріг. У цей період підійдуть і засолені продукти. Квашена капуста, огірки – корисні для здоров'я супи, кисломолочні продукти. А от від чого варто точно відмовитися? Так це від гострих соусів, алкоголю, копчених продуктів, жирного, солодкого та булочок. Бо таку їжу не назвеш здоровою. Вона навантажує кишківник і печінку, підвищує рівень холестерину в крові, призводить до зневоднення організму та збільшення маси тіла. Звичайно, дотримуватися такого сезонного календаря харчування вам допоможе лікар. Багато хто з нас, дивлячись рекламу, призначає собі самі. І людина приходить в аптеку і купує собі полівітаміни. Яка ваша думка як фахівця, чи варто самому призначати вітаміни, чи все ж таки консультуватися з лікарем? Перш за все, необхідно проконсультуватися з лікарем все-таки. Якщо брати дуже великі дози вітамінів, які попадають в організм, це теж не дуже і корисно, тому що бувають і передозування вітамінів, бувають побічні дії від вітамінів, і організм не встигає засвоювати великі дози вітамінів. Просто йде навантаження на видільну систему, переробляється і виводиться надлишок цих речовин. З того, що говорилося в попередніх сюжетах, необхідно дійсно приймати комплексно, більш природнім шляхом, тому що там йдуть вітаміни не такі синтезовані, вітаміни, які йдуть з коферментами, які мають дуже велике значення по всмоктуванню цих вітамінів, їхньому попаданню в організм, але я вже говорив, що доза вітамінів від 1,5 міліграма, практично 0,01 міліграма до 100 міліграм,
але високих дійсно навантаженнях, люди в гарячих сітках, які працюють, люди, які працюють дуже з великою фізичною навантаженнями, спортсмени, тут доза може бути зміщена до 1000 міліграм, ну, на тих спостереженням, щоб знімати втому, щоб людина виходила на певний стан. Було доведено ще раніше, що дійсно вітамін С застосовується при простудних захворюваннях і були нормальні ефекти в плані цього лікування. Ми вам дякуємо за гарну розмову. І якщо ви хочете мати гарний настрій та самопочуття, перегляньте свій раціон харчування. Не займайтеся лікуванням, і ваше здоров'я буде добрим. На все добре, до побачення.